друзі, це Чернівці, склад, де роблять гуманітарну допомогу, куди надходить, розподіляють, формують продуктові пакети і направляють цю допомогу для людей на схід, біженцям і тим, хто потребує. Це я приїхав в Умань, куди прилетіла ракета. Благословляю, Господи, щоб всі рани, які Господи ділесні, духовні, щоб вони заговорилися, Господь, щоб Господь устроїв з протезом, Господь. Так, друзі, йдемо через той міст розбитий, бачите, а ми йдемо дерев'яний якийсь міст. Друзі, це Князівка. Ви подивіться, квіти не розуміють, що йде війна. Вони цього не розуміють. Господь заложив у них таку красу велику, що вони квітнуть. І все. Тут база. База. Він так літав, літав собі. Добрий день. А потім як випустив він свою ракету. Такий звук, я ж злякалася, присіла. Ой-ой-ой, це таке. От подивіться, я дивлюся, от газові труби. Отак, друзі, а ваше що? Наталя, вже кришу, я бачу, взялись, будуть ви ремонтувати. Ну, да. О, дивіться, друзі, от уже тут шифер. Наталія, бачу, вже веселіша трошки. Скоро кришу встановлять. Вертольота прильот. Я проїхав, тільки побачив і думаю, Боже, як тут можна взагалі люди живуть? Я навіть не уявляв собі, що тут можуть ще люди жити. А це ось почали вертатися. Зимувало у нас тут 5 сімей. Але ви подивіться, маки. Як зацвіли маки, яка краса. Життя поновляється. Музей, що там за музей? Друзі, подивіться, в одному місці, в одного брата, скільки оцих ракет. Ви бачите, скільки? Це просто. Це от С-300. Це урагани. А які ваші плани на далі? Далі жити в своєму рідному селі. Рідному селі. Оце кришу встановлять, да? І... Кришу встановлять. Дай Боже, з Божою помощю. Да. Потім потрібно повністю скрізь міняти проводку. Вот. Будемо потихеньку. Ну, я бачу, що ви вже город вже засадили, так? Да? Ну, трошки так. Город засадили. А вже провірили, так? Да? Сапьори пройшли, провірили. Село у нас зовсім не розміноване. У нас ніхто не був. Сапьор у нас мій чоловік. Та ти що пускаєш його? Та не а хто? А він мене питає. Сам іде. Він сам іде, ставить їм мітки. Вони йому дали ленту. Він ставить мітки, дзвоним. Я заявки даю в міліцію, їду, кажу по селі. Де лежить снаряд. Ну і вони тоді приїжджають, забирають. А так, щоб село розміновано було, ні. Отакі, друзі, реалії тут, в цьому селі, приїхали. Просто жахіття. Зруйновано. Я приїжджаю, дивлюся, одна хатинка, яка накрита вже плівкою. Дивлюся, тут жіночка стоїть. Ми заїхали сюди, а вони тут живуть. Живуть. Вже огородик засадили. Чоловік сам розміновує. Боже, бережи. Друзі, дякую. Дякую всім, хто неравнодушний, хто допомагає, десь купує шифер цей. Бо потрібно допомагати цим людям, щоб могли, знаєте, прийшов вже тут більш-менш такий трохи мирно, вже не так грухотить. От, і люди вже садять, живуть, повертаються, якщо є в кого куди повернутися.
А тут ті, що геть зруйновані, то люди ще не повертаються. Наталя, благослови вас Господь, ми молимося за вас. Тільки, знаєте, Господь може допомогти вам вижити тут, тільки з ним. Подивіться, друзі, що ж це накоїли, га? Ой, ось це віруюча сестра. Скільки вона діток має, брати? Трьох діток. Трьох діток має. І оце все. І хоче вона, щоб встановити цей будинок, щоб тут жити. Видно, що було дуже файний будиночок, гарний, але що з нього осталося? Все згоріло. Хоча тут не може бути ніяка тут міни. Ой, Господи, бережи нас, бо так страшно, щоб, не дай Бог, ніякої не було тут такого смертельного железячі. І це треба, друзі, встановлювати. Треба встановлювати, і брати все будуть, да, Петро? З допомогою маємо на то віру. Друзі, сказав Петро, прораб, який тут брат робить, уже вони 73 будинка відбудували. Каже, будемо з Божою допомогою і з вашими фінансами, друзі. Відкривайтеся, відкривайтесь для цієї справи. Давайте будемо робити. Я сьогодні бачив, скільки людей прийшли в церкву, в собрання. І це будуть спасені душі. Тут, друзі, вдова живе, семеро дітей має. Ось, Південна один. І це брати. Уже, ух ти, черешні, глянь, уже черешні починають паліти, глянь, як це швидко. Ось, бачите, все скидали вже на кучу, винесли. Це залишилось з майна. Із майна, так? Да? Вау, вау, отаке. Вікна поставляли, позаміняли кришу. Подивіться, нові вікна, друзі. Зараз трохи внутрішню роботу, трошки хлопці будуть робити. Подивіться, друзі, як це красиво, як гарно. Ось, Бог не залишив. Сестра, і написано, робіть добро ось всім, а саме більше своїм по вірі. Да, може, є бажаючі там в Америці, хто може прибувати шифер там, чи шпаклювати, да, ми вас приймемо тут, прокормимо, да, і вам. Тобто ви запрошуєте місіонерські групи молодих людей, щоб приїхали, так, допомагали. Так, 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 так. Друзі. На місяць, на два місяці. Є де жити, є. Так. Сестри у нас смачну їжу готовлять. І друзі, ви чули заклик? Будь ласка, телефонуйте 206-359-1677. Ми організуємо і допоможемо з квитками вам, щоб ви могли сюди приїхати цілу групу і попрацювати мінімум на дві неділі, а то на місяць хоча б приїхати, на місяць саме краще. І телефонуйте мені з квитками, ми вам допоможемо, щоб ви могли приїхати і попрацювати. Що ми можемо робити, де ми робимо? Там великі в нас громади, друзі, ми не стоїмо осторонь, ні, це теж наша біль. Ларіса, йди. Отак, друзі, церкви, приїжджають брати, проповідують Євангеліє, дають їду, і це є велике благословення. Хай Бог благословить. Бережи вас Господь, благословляю. Вірю, прийде скоро перемога і прийде. Обов'язково. А ми так і молимося. Тільки друзі, дякую. Дякую єпископа Василя Олександровича. Дякую пастиря нашого братерства, що ви відкриті. Разом ми можемо це робити. За вами стоїть уже будинок нашої сестри, яку відбудовують і вже внутрішні роблять роботи. Зруйнований був повністю це все, криша, будинок, і брати встановили. І таких уже в цій ерії встановили 73 криші. Ми разом з вами вже могли переслати фінанси на 17 будинків. І ми хочемо продовжувати далі це робити разом з вами. Друзі, приєднуйтесь
і давайте будемо допомагати цим людям. Тому що хто як не ми це зробимо? Я проїхав, ще 170 будинків чекають встановлення, чекають черги, чекають фінансів. Де їх узять? Привели мені вдова, семеро дітей. І потрібно відбудовувати будинок, геть зруйнований. Друзі, хто це зробить? Це ми з вами. Будь ласка, приєднуйтесь, телефонуйте мені 206-359-1677. І разом ми це зробимо.